Etsy чи Пінкуй? Пропоную разом порівняти дані з маркетплейсів. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Я скористалась статистикою SimilarWeb, зробила для вас скріни, і в верхній частині презентації у мене Etsy, в нижній Пінкуй. І давайте з вами подивимося, що важливого на першому скріні йде. Etsy відкрите з 2005 року, Пінкуй з 2011. Робітників на Etsy від 1000 до 5000, а на Пінкуй робітників від 51 до 200 чоловік. Дивимося з вами, звідки середній дохід. Середній річний дохід на Etsy показано більше 1 мільярда доларів, на Пінкуй 25-50 мільйонів доларів. Потім ми з вами передивимося, яка позиція сайту по категорії у своїй країні. В США категорія номер 4 займає місце, а по категорії Пінкуй в своїй країні, в Тайвані, займає позицію номер 2. Категорія по країні. Etsy займає в США позицію номер 29, а Пінкуй займає позицію номер 225 в Тайвані. А якщо ми звернемо увагу по позицію сайту в міжнародному у цьому переліку, то Etsy займає 61-ту позицію, а Пінкуй знаходиться на 12442 позиції. Ось така статистика основна. Далі ми з вами підемо і подивимося, а звідки трафік і, вірніше, який він. Дивимося з вами одразу на Etsy. На Etsy візитів загалом в середньому 478,8 мільйонів. В серпні було 448 мільйонів, в вересні 446 і в жовтні 478,8. Якщо ми подивимося на Пінкуй, то в цей же час загалом візитів було 4,8 мільйонів. Дивіться, там майже 500 мільйонів, тут майже 5 мільйонів візитів. І в серпні було в Пінкуй 5 мільйонів, в вересні 4,8 мільйони, в жовтні 4,8 мільйони. Ось така різниця. Що ще дуже цікаво, скільки триває один візит? В Пінкуй один візит триває протягом 3 хвилин 41 секунди, а середній візит на Etsy триває від 5 хвилин 45 секунд, 5,45. Так, дивимося з вами процент відмов. На Пінкуй 52,30, а на Etsy 44,77%. Процент сторінок, вірніше, кількість сторінок за один візит. На Пінкуй це 3,96, майже 4 сторінки. А на Etsy 6,63, це майже 7 сторінок. Йдемо з вами далі. Статистика по Etsy щодо чоловік і жінки. А жінок на Etsy відвідує 54,74%. Майже 55%. Чоловіків відвідує Etsy 45,26%. На Пінкуй жінок відвідує 55,22%, чоловіків 44,78%. І порівняємо по віку. Вік 18-24 на Etsy – це майже 23%. А вік 18-24 на Пінкуй – це майже 25%. Вік 25-34 на Etsy – майже 28%, вік 25-34 на Пінкуй – майже 41%. Вік 35-44 на Etsy – 18,25%, а вік на Пінкуй 35-44 – 19,71%. Вік на Etsy – 45-54 – 14,09%. Вік на Пінкуй 45-54 – 8,38%. Вік на Etsy 55-64 – 9,84%. Вік на Пінкуй 55-64 – 4,14%. Вік на Etsy 65+ – 6,97%. На Пінкуй 65+ – 2,04%. Ідемо далі. По країнам. Звідки, з якої країни найбільше приходять люди на маркетплейс? Дивимося зверху по Etsy. На першій частині у нас Etsy. Від США приходить майже 65% відвідувачів. Англія – майже 9% відвідувачів.
Канада по Еці – майже 5% відвідувачів, Германія – 4,01%, Австралія – майже 3% і інші – 21%. Якщо ми подивимося на Пінкой, то там номер, країна номер один – це Тайвань, 66% майже, Гонконг – майже 14%, США – майже 7%, Японія – майже 4% і Китай – майже 2%, інші – 8,23%. Йдемо далі. Так, Пінкой статистика, з яких соціальних мереж найбільше переходять на ці маркетплейси. І розпочнемо з Etsy. На Etsy найбільше приходить людей з Pinterest – 31,08%. YouTube дає Etsy майже 30%. Facebook дає Etsy відвідувачів майже 15%. Twitter – 8,03%, Reddit – 7,29% та інші – близько 10%. Пінкой. На Пінкой найбільше приходить людей з Facebook – 58,32%, YouTube – 20,29%, Instagram – 5,58%, Pinterest – 4,03%, Twitter – 3%, 26%, інші – 8,52%. Друзі, ось така статистика. Якщо вам цікаво, якщо вам потрібна допомога, зверніть увагу до мого Etsy-магазину How to Sell Crafts. Там є книги і про Pinterest, і про Etsy SEO, та, в принципі, моя готова робота. Кому цікаво, почитайте. А я хочу повернутися до першого нашого слайду і поговорити, Etsy чи Pinkoi, чи варто. Якщо у вас є вибір, коли ми подивилися на саму першу статистику, ми подивилися на кількість позицій загалом у світі, та, цього сайту, на кількість відвідувачів, ось на цю сторіночку. Якщо є у вас шанс, то загалом, якщо ви прагнете продавати до США, то найкращий маркетплейс загалом буде Etsy. Це і так зрозуміло, ви бачите це самостійно по статистиці. Бо доволі дуже важко зрівнювати, коли у вас є можливість і там працювати, де активно працювати на даному етапі. Якщо у вас немає можливості зараз, на сьогодні, зареєструвати новий Etsy-магазин, то на Pinkoi також варто спробувати. Так, загалом там інша цільова аудиторія. Так, загалом там будуть зовсім інші покупці, там може знадобитися інша асортиментна та цінова лінійка на цих маркетплейсах. Але якщо ми говоримо про роботу на маркетплейсах, то навчитися продавати за кордон варто з будь-якого маркетплейса, який вам на зараз, на сьогодні може бути доступним. Тобто, працюючи чи з Pinkoi, чи з Etsy, ви знайдете певну частину своїх покупців за кордоном. Обов'язково знайдете. Тому що маркетплейси, вони доволі великі. І плюс маркетплейса в тому, що ви користуєтесь увагою тієї аудиторії, яка вже зайшла на цей маркетплейс. Тобто вам самим знаходити цю аудиторію в Google не потрібно. Якщо вам цікаво, будь ласка, вивчіть більше доцільно чи недоцільно вам працювати з цими маркетплейсами, які у вас на даному етапі є можливості. І якщо ви намірилися продавати за кордон, то найкращий варіант мати все ж таки інтернет-магазин на маркетплейсі. Якщо ми кажемо, якщо у вас ви майстер, у вас невелика компанія, ви заощадите набагато більше на створенні свого сайту, власного сайту. Це буде набагато дорожче на даному етапі, чим ви візьмете робити перші кроки, візьметеся робити на маркетплейсах. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Якщо у вас є запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. Слава Україні!